з варіантів. Ну, ж таки, повторю, перед тим, як Гладкий проб'є цей пенальті, це дуже невдалий відрізок для 45-го номера Чорноморця. Кілька разів він не точно віддав, втратив м'яч. І зараз привіз пенальті, який реалізовує Олександр Гладкий, забиваючи свій 95-й м'яч у чемпіонатах української прем'єр-ліги. Холоднокровно, спокійно Гладкий реалізовує пенальті, забиваючи свій другий м'яч у цьому сезоні. Перший він забив у поєдинку проти Маріуполя. Паламарчук до останнього залишався на лінії, і удар був не в самісінький центр. Паламарчук, дивіться, він був насправді був близько, щоб відбити, якби витягнув руки. Дуже образливий для воротаря момент. Удар форварда Зорі вийшов не ідеальним. І Паламарчук міг віддавати.